Це Сергій Бурбело. Він художник і з дитинства віддавав себе образотворчому мистецтву. Каже, не може втримати всі думки, тому виражає їх на полотні. Воно саме до мене приходить, я просто не можу з цим, як сказати, довго знаходитись, да, там я це все переживаю, тому мені хочеться це виписати на полотно, і, власне, народжуються такі речі. На жаль, не дуже веселі, ну, зараз такий час, війна. У своїх роботах Сергій транслює історичні події. Одна з останніх його картин – «Печерне місто 21-го століття». Тут змальований образ будівель, які були зруйновані росіянами. Їх митець порівнює з кримськими пейзажами. Ця історія бере початок з моїх кримських картин, там, де зображаються якраз печерні міста Криму. От, які там вони формувались століттями, а тут просто можна місто перетворити на руїни за кілька днів. Творцем можна стати, коли маєш до цього хист. В іншому випадку мистецтво – найбільше ремесло. Так вважає митець. А от заслужений художник України Григорій Чернета впевнений, навіть з талантом треба вчитися багато років. У свій час Леонардо да Вінчі говорив, що він може кожного навчити стати художником, якщо людина бачить світле тінь. А на сьогоднішній день не обов'язково людині бачить світле тінь. Він може стати абстракціоністом просто сьогодні, ну завтра, під чим? Під керівництвом, а потім сам буде робити. Але це ж мистецтво не дуже буде високої гатунку, є професійне мистецтво. А професійному мистецтву навчаються довго, мінімум 14 років. Однак творити можна і в іншій площині. Замість пензлів – балончики, замість мольберту – стіни. А найкращий помічник – куратор вишки. Тимур Левченко, більш відомий як Тімо, майже 20 років розписує будівлі муралами. Каже, стріт-арт для нього рідніший, адже з ним вулиці перетворюються на галереї просто неба. Це не схоже на музеї, це не схоже на якісь закриті простори, де треба заплатити за білет, чи треба вдягнутися якось, щоб туди потрапити. Це просто вулиця. І прикольно тим, що коли мистецтво з'являється на вулиці, кожен може подивитися, кожен може бути спостерігачем. Свій стиль Тімо визначити не може, але каже, що поєднує етнічні мотиви зі стріт-артом. Художником себе не вважає. Тому що якщо ти себе будеш вважати художником чи якимось там майстром, то, мабуть, це буде трохи демотивувати та стримувати твої бажання стати художником. Тому я вважаю, що потрібно себе вважати під майстернею. Завжди, завжди. Тоді ти, можливо, будеш художником для інших. На відміну від класичних художників, Тімо гадає, що стати творцем може кожен. Потрібно лише бажання та вільне місце для малювання. Хочеш створювати – створюй зараз. Не шукати перешкод. Не треба шукати якогось наставника, майстра, щоб почати малювати. Це можна зробити потім, коли ти вже будеш відчувати потребу в цьому. Для якогось певного росту, як майстра. Тому створюйте зараз. Олександр Мірошнічев, Олег Родіонов. Опен News, телеканал відкритий.